через Рівненську область або там чи повсмісто Рівне і саме як ви всі. Ми приводимо до влади. Влада народна буде рада і народна комісія. Ми не в криза. Ми живемо як-небудь, а вони так погано живемо вже 20 років. Це така. Безпринципово, бать! Чи до Олімпійни, до Муніселені. Гнать їх, хто партій випоїмоску. Є, ми рівняни. Помогли. І ви повинні і цю владу контролювати, що вона отсюда вас перегнали. Двоє кажуть, ми не хочемо його контролювати. Будуть чесні. Вона почала порушувати Конституцію. А і може людини правильно мирне зібрання, отак як ви зібрали. Шановні рівняни, Путін допомагає, і він помагає, як говорять вони, росіяни, з-під тяжка. Путін засуджує Євросоюз, що Євросоюз втручається у внутрішні справи України. Ні, шановні, він сам по собі не втручається, Євросоюз. Ми його просимо захистити нас. Євросоюз знає, що ми боремося не за якісь меркантильні свої справи. Ми хочемо жити в Євросоюзі. Ми є і географічно у Європі, і ментально. Ми будемо в Європі. Ми скинемо цю владу бандитську. Ми захистимо свої права і свободи. Путін думає, та просто так дав 15 мільярдів, фактично він на доларів, він навіть не дав їх, він викупить акції у Януковича, поки що він тільки дав 3 мільярди. Він знає прекрасно, Путін, що ці гроші йому вже ніхто не поверне, він забере наше майно, він хоче зробити нас сировинним придатком. Він хоче зробити Україну губернією. Ні, шановні, ми вже не ті, що були раніше. Ми вже прокинулися. Ми нація горда, ми нація сильна. І ми вже це доказали. Що, оставимо на місці?